Пам'ятаю, десь на початку 90-х років один із західних русистів, з числа тих, хто в своїх уявленнях про українську історію, культуру та й саму Україну пасе задніх за російською імперською традицією, а таких аж задосить. Так от цей русист зітхнув полегшено тоді. Мовляв, тепер, після розвалу СССР, українці, отримавши власну державу, мову та літературу, можливо, відчують себе достатньо впевнено, щоб не претендувати більше на Миколу Гоголя як на оздобу своєї національної культури. А вийшло якраз навпаки. Нова геополітична, націологічна, духовно-культурна ситуація в краї, незважаючи на всі неоковирності, ба більше, я б сказав, потворності цих років, все-таки жодною мірою не тільки не відсунула на другий план постать Гоголя, зокрема і насамперед проблему Гоголь і Україна, а надала їй нової актуальності, відтак і українському гоголезнавству нових креативних імпульсів. Перед реанімованим українським гоголезнавством постало завдання вельми непросте. Гідно, і то під своїм іменем Ukraine, а не накидуваним нам з різних боків Russia, увійти до світової гоголезнавчої спільноти. Переконливо на рівні науки, а не тільки патріотичної риторики, сказати про Миколу Гоголя таке слово, яке досі не сказав та опріч України ніхто, певно, і не скаже. І щоб те слово за Шевченком на весь світ почули. Щойно вжите мною стосовно сучасного українського гоголезнавства означення «реанімоване» не є випадковим. Адже ми хвалити Бога все-таки не з нуля починаємо. Пріоритетна увага до української компоненти у Гоголя від початку визначала історичний вектор українських гоголезнавчих зацікавлень студій, вирізняючися цим із імперського, російсько-совєтського і ліберального західного контексту. Ще з гоголівських часів українське гоголезнавство пройшло великий шлях від перших приватних згадок, скажімо, як у листі Ореста Сомова до Максимовича, або ж окремих журнальних реплік, як репліка Цариного, пов'язаних тоді з малоросійською проблематикою, пройшла шлях до великого чи малого і гідного корпусу модерних наукових розвідок. Вихідні значеннєві орієнтири для формування українського гоголезнавства саме як українського дав нам Тарас Шевченко, як багато усьому іншому. У листах своїх, щоденнику, поетичному посланні Гоголю, Шевченко, найвищою мірою поціновуючи вселюдський гуманістичний пафос Гоголевої творчості, чітко означив її закоріненість в українському ґрунті. Водночас саме Шевченко першим в історії української літературної думки закцентував як парадигмальну проблему гоголезнавства національну роздвоєність письменника, з жалем зауваживши у передмові до нездійсненого видання «Кобзаря», що Гоголь писав не по-своєму, а по-московському. Важливою віхою в гоголезнавстві, і то не тільки українському, стала з'ява написаної Пантелеймоном Кулішем невдовзі після смерті Гоголя його першої біографії. Упорядкування і видання ним Кулішем гоголівських творів і листів. Щоправда, тоді ж Куліш у надрукованому часописом «Руская беседа» епілозі до свого роману «Чорна рада», трохи згодом «В основі», висловив критичні, далеко не беззаперечні, хоча і не в усьому
не в усьому безпідставні оцінки, критичні оцінки українських, як він писав, творів з українського життя Гоголя. Виникла полеміка між Кулішем і Михайлом Максимовичем, яка дала плідні інспірації для формування українського струменя в загальноросійському гоголезнавстві. І от варте уваги, який парадокс цього історичного літературного епізоду. Статті Куліша і Максимовича друкувалися з огляду на тодішню реальну мовну ситуацію в Російській імперії, російською, владичною, як казав сам Микола Васильович, мовою. І до того ж у часописах слов'янофільського спрямування, далеких, звісно, від найменших натяків на українофільство. А тим часом стрижнем, нервом цих публікацій була якраз проблема української природи таланту Гоголя, особливостей його світу і самовідчування як українця родом і духом. Треба сказати, що відзначений мовний парадокс на тривалий час, певною мірою аж до наших днів, став однією з характеристичних рис гоголезнавчої україністики. При цьому неважко помітити, що головний вододіл проходить не у мовній площині. Простежуємо його там, де виявляються позиції дослідників у питанні про українське коріння Гоголя. Їхня налаштованість або навпаки неготовість до осягнення й оцінки позитивної чи негативної українського чинника, а то й цілковитої, незрідка демонстративної його ігнорації. Тож, бо факт, що у 19-му і у 20-му століттях поряд із суттєво важливими з методологічної точки зору за увагами про гоголівську спадщину Івана Франка і Михайла Драгоманова, знаємо чимало гоголезнавчих праць російськомовних, але перейнятих пієтетом до гоголевого українства, проникненням у його сутність, що дає всі підстави розглядати їх у контексті саме українського гоголезнавства. Так, у другій половині 19 століття воно збагачується цілою низкою публікацією. Візьмімо, зокрема, статті в часописі «Київська старина», присвяченими вивченню українського гоголевого родоводу, в якому знаходимо представників, як ви знаєте, елітних козацьких родин Остапа Гоголя, Скоропадських, Лизогубів, Танських, Трощинських. Друкуються біографічні матеріали, документи, спогади про дитячі роки письменника, причинки до його перебування в Ніжинській гімназії вищих наук та ліцеї князя Безбородька, до характеристики родинного і хатнього оточення батька Василя Гоголя, літератора, автора кількох українських комедій, матері, діда, бабусі, Дмитра Трощинського, його маєтку в Кибинцях, цих українських Афінах, всіх осіб, які входили до кола друзів Гоголів, Яновських, зосібно Василя Капніста, відомого своїми автономістськими поглядами. Подібні процеси активізувалися в Україні і на початку ХХ століття, що пов'язано було з 50-ми роковинами смерті письменника у 1902 році і століттям від дня його народження у 1909. Тривало вивчення гоголівського родоводу в працях Лазаревського, Монзалевського, біографії Спиранський, Науменко, Коробка, Владимиров, родинної хроніки, формується українська бібліографія Гоголіани, Стешенко, Дроздовський. Водночас в українському гоголезнавстві, попри, як уже зазначалося, його тодішню переважну російськомовність, поступово увиразнюється тенденція до переходу від емпіричних матеріалів на рівень глибшого, стереоскопічнішого осягнення національної природи гоголевої спадщини. Простежуються її генетичні зв'язки з українською фольклорною та літературною традицією,
зокрема з народною демонологією, національним бароко, зі шкільною драмою і вертепним театром. Праці Переца, Миколи Петрова, Сумцова, Шелухіна, Розова, Галагана, Кодлубовського і так далі. Вивчаються зближення і розбіжності з творчим доробком Тараса Шевченка, зокрема публікації в московському російськомовному журналі «Українська жизнь», де редактором був, як ви знаєте, ніхто інший, як Сімон Петлюра. Виходять науково-публіцистичні статті Михайла Грушевського і Сергія Єфремова, чи не перші ластівки україномовного українського голезнавства, студії Олександра Єфеменко. І там зроблено спроби слідом за Шевченком окреслити і проаналізувати не тільки українську природу воглівського таланту, його людської вдачі, але й притаманні їм суперечливість, фатальну двоїстість, які у висліді великою мірою зумовили духовну драму письменника. Причому ці риси розглядаються на соціальному та ідеологічному тлі колоніального становища України як типові прикмети історичної та соціопсихологічної хвороби національного характеру, явища, котре згодом буде схарактеризоване поняттям «малоросійство». Ці тенденції протистояла якраз позиція тих авторів, найчастіше, як воно зазвичай буває, з російщених українців, які відкидали саму думку про українську складову в творчості Гоголя, або не надавали їй істотного значення, намагаючись убгати письменника у рамці так званої загальноросійської культури. Це Нестор Котляревський, Овсянько-Куліковський, Зінківський. У своєрідних модифікаціях, а не зрідка і в трагічно-фарсових формах, це протистояння українського голезнавства і голезнавства малоросійського дістало продовження, ба більше, треба сказати, загострилося за підсовєтських часів. Протягом 20-х років, у період нетривкої, нетривалої і наперед приреченої тоді на скоре придушення українізації, ще можливе було з'явлення праць, подібних до розвідки Павла Філіповича про українську стихію творчості. Проте вже тоді їх піддавалося брутальним ідеологічним нагінкам, а небавом у розпалі сталінських репресій вони на загал були вилучені, часто густо слідом за авторами, з літературного і наукового, і життєвого обігу. За півстоліття до кінця 80-х років голезнавство у СССР, фактично малоросійське за своїм статусом, не вельми поповнилося значущими дослідженнями з української проблематики. Автори тих нечисленних студій, про які треба згадати, бо в них все-таки заторкувалося це питання, Двеський, Петров, Віктор, Ніна Крутікова, Карпенко, змушені були робити це вкрай обачливо, з різного роду замовчуваннями і ритуальними застереженнями, з озирком на партійну критику, котра все одно не барилася з вишукуванням то відступів від класового підходу, то слідів буржуазно-націоналістичної теорії єдиного потоку, то недооцінки революційного руху в Росії і живодайного впливу російської літератури на Гоголя, або ще якихось збочин. Ну, натомість, звичайно, сірим потоком сунули довстелезні монографії, статті, дисертації, яких ідеологічно підставовою була теза про безмежну любов Гоголя до Росії, його внесок у віковічну братню дружбу двох народів. У непорівнянно сприятливіших умовах розвивалася діяльність неінфікованих вірусом найпередовішої методології гоголезнавців на еміграції та в діаспорі. Це відгалуження українського гоголезнавства, не прийміть, Богораде, цю згадку за нескромність, я вже розглянув в окремій розвідці, яка щойно вийшла, і де би думали, ви, як кажуть, будете сміятися, у Сімферополі.
Тож, не повторюючись, все-таки вважаю доконечним наголосити на головному. Фундаментальні праці Дмитра Чижевського, Юрія Луцького, Юрія Шереха, Шевельова, публіцистична волезнавча есеїстика Євгена Маланюка, Дмитра Донцова, Юрія Липи, студії Мірчука, Оглоблена, Чапленка, Бойка Блохина, пізніше Грабовича, Олега Ільницького, складають питому частку загальнонаціонального українського волезнавства. На певному етапі вони відіграли осібну, сказати б, компенсаторну роль, розробляючи ті аспекти української голіани, про які годі було думати тоді на материку, і тим забезпечили тяглість її розвитку. Після 91-го року голезнавство в Україні, звільнившися від півторастолітніх імперських нашарувань, від недвиги комуністичної ідеології та цензурних пут, вийшло до нових можливостей і частково на новий рівень. Про вирішальний пробій ще, можливо, зарано говорити. Однак публікації, почасти російськомовні, правда, публікації останніх літ Дмитра Наливайка, Ніни Крутікової, Миколи Жулинського, Вадима Скуратівського, Павла Мехеда, Олександра Ковальчука, Ігоря Мойсеєва, Тамари Гундорової, Віра Гейвої, Оксани Нахлік, Олександра Киченка, Оксани Супронюк. Частина з них друкувалася в Ніжинських голезнавчих студіях. Ці публікації дарма, що вони нерівноцінні, не завжди безспірні, засвідчують появу в нашому голезнавстві обнадійливих моментів новизни. Чи не найголовнішим є те, що в дослідженні українського етноментального та етнополітичного шару Гоголевої творчості наукове начало чим далі помітніше превалює не тільки над імперськими ідеологемами, а й над підлітковим мітинговим пафосом недавніх літ, які тепер дедалі поступаються поглибленому дорослому аналізові. Увага голезнавців зосереджується на вузлових проблемах, як от національна ідентичність, ментальні особливості світовідчування естетичних засад, закоріненість у національній, фольклорній та духовно-літературній традиції, дихотомічність гоголевої мови, тобто роль української компоненти в його російськомовному ідіолекті, природа малоросійства Гоголя, драма його національного роздвоєння і духовного заламання, релігійно-етичні шукання, профетичні, словно апостольські інтенції, суперечливі, почасти хворобливі риси психічного складу тощо. Все це природним чином веде до розширення плацдарму досліджень, виходу за рамки лише українських в лапках творів, до Гоголевої спадщини як цілості, як єдиного тексту, включаючи сюди і те, що вважається 100% російським, тобто петербурзькі повісті, «Ревізор», «Мертві душі», аж до затаврованих несамовитим Віссаріоном, а слідом, на жаль, і нами, вибраних місць із листування з друзями. При цьому українське голезнавство збагачує свій науковий арсенал за рахунок досвіду, щоправда, іноді і критично оцінюваного, досвіду західного та екзильного голезнавства, той досвіду, який раніше відкидався як поспіль буржуазний та націоналістичний. За браком часу я змушений наразі обмежитися сумарною такою характеристикою цих процесів. Натомість хотів би заторкнути, бодай коротко, деякі актуальні проблеми і виклики, що постають сьогодні перед українським голезнавством. Справа в тому, що поховавши, думалося, що без вороття, поховавши лихо давні старі російсько-совєтські імперські схеми, ми опинилися перед лихом сьогочасним,
реінкарнацію тих схем у вигляді неоімперських, і то присінь ще агресивніших тенденцій. Пошлюся тільки на недавні праці кількох російських гоголезнавців, що їх єднають, взявши укрупнену, три засадничих позиції. Раз. Це ігнорування, точніше сказати, войовниче відкидання самого натяку на українську генезу і природу Гоголя як особистості і як мистця. Гоголь был чисто русский человек, а не малорос, каким его желают представить. Так співчутливо цитує Ігор Виноградов, одного з гоголевих сучасників росіян. І далі сам робить цю думку наскрізною в своїй книзі «Гоголь, художник і мислитель». Те саме робиться і друга засада. Гоголь цілком входить в контекст так званої православної російської літератури або православний код російської літератури. Це формула російського гоголезнавця Івана Ісаулова, яка підхоплена, розвинута професором Московського університету Володимиром Воропаєвим, який прямо каже, що поза російським православ'ям взагалі не можна розглядати і зрозуміти Гоголя. Це єдиний можливий метод і підхід до Гоголя. Треба сказати, що сам Микола Васильович, звичайно, дав чимало приводів для того, щоб так чи інакше потрактовувати тому дусі, про який я вказав, його складний, суперечливий шлях, ті манівці, на які він заходив часто. Але при всьому тому, так, він думав, що він є великим патріотом Великої Росії. Примушував себе думати. Та насправді він так і залишився все-таки самим собою. Гоголем, сином української землі, нащадком козацького роду. І от постає питання, чим відповідає українське гоголезнавство на ці неоімперські тенденції? І чи відповідає взагалі? Не знаю, я, можливо, у своїй Загутір-Михайлівській глушині щось пропустив повз око, і за це наперед перепрошую, але от зараз на пам'ять спадає лише одна стаття, вагома полеміка Павла Мехеда з Воропаєвим, згаданим мною, до речі, у московському ж часописі «Вопроси літератури». Я не хочу цим сказати, нібито вважаю саме таку полеміку, або, як казав Юрій Шевельов, «перелаювання через тин», мало не головним завданням нашого гоголезнавства. Аж ніяк. Хоч і мовчання, її же право не завжди золото. Про мене найадекватнішою і головно найефективнішою відповіддю московським опонентам, гоголезнавцям, була б концентрація наукових зусиль з міцною методологічною екіпіровкою і в ракурсі традицій національної гуманітаристики на фундаментальній розробці, об'єктивному висвітленні перекручуваних тими опонентами, а крім того і справді суперечливих, заплутаних або недостатньо розроблених проблем творчості Гоголя, її національного ґрунту і сповненої духовного страдництва долі. Перефразовую тут пастернаківську метафору почви і судьби. Одна з таких проблем – приналежність Гоголя до тієї чи тієї національної літератури – російської або української. Проблема, щоб не сказати хвороба, задавнена. Зіткнувшися в особі творчості Гоголя з феноменом первісно-двоїстим, дихотомічним, зосібно щодо мовного чинника, коли в російській стихії, але під потужним впливом українського фермента – витворювався неповторно гоголівський варіант російської літературної мови,
Наука наша досі не зуміла знайти до цього феномена методологічного ключа. Поки що маємо самі сахання в рамцях естетичної нехитрої схеми або-або. Або чисто русський писатель, а українське етнокультурне підґрунтя – то сепаратистська вигадка. Я подібне, мені довелося подібно відчути на свою, почути на свою адресу і відчути на собі, самому собі. Або навпаки, беззастережно український письменник. Тобто виходить, що мова в мистецтві слова взагалі геть нічого не важить. Або третє найпростіше – розполовинення Гоголевої спадщини на дві автономні національні частки, як це зроблено недавно у двотомній шкільній хрестоматії. Щось схоже подибуємо і в діаспорній Гуліані. То Гоголь – відщепенець і перекінчик, а то замалим не український Валенрод або Штірліц в російській літературі. Я гадаю, такі сахання того хейкут. Мусимо, подобається це нам чи не подобається, розглядати Гоголя в контексті російської літератури так само. Бо це відповідає дійсності. Відповідає, однак, з найважливішим і засадничо важливим застереженням не випускати з поля зору засадниче ключове для осягнення Гоголя питання про українську складову його спадщини, її етнонаціональні витоки, риси національної ментальності письменника як правдиво української людини і виявлення цих рис у його творчості, дарма що в суціль російськомовній. Інакше сказавши, збагнути діалектику цієї творчості як явище амбівалентного, як контроверсію між національно-духовною сутністю та іншонаціональною формою її втілення, осягнути спадщину Гоголя як російськомовне відгалуження української культури, як випадок виявлення засобами чужої мови свого національного єства. Така робота, на жаль, в нас ще тільки попереду. А відтак і осмислення місця і значення Гоголя у російському та українському літературних контекстах. У російській історії літератури, як ми знаємо, міцно заякорилася ціла низка міфів про Гоголя. Як глибоко розумів його творчість Пушкін, як він опікувався хитрим малоросом, навіть підказував йому сюжети. Або про так звану натуральну школу, яка нібито цілком вийшла з гоголівської шинелі і таке інше. Тим часом факти не збігаються з міфами. Правда, що Пушкін своїм авторитетним словом підтримав у пресі, спасибі йому, вечори на хуторі біля Диканьки. Але правдою є й те, що він їх суттю не зрозумів, не піднявся у своїй оцінці вище російської буденної літературної свідомості тогочасної, не знайшовши у вечорах нічого, крім простодушної веселості, описання племені поющого і пляшущого, і не почувши, скажімо, у фіналі Сорочинського ярмарку пронизливої ноти екзистенційного дисонансу мотиву людської самотності. Схоже сталося і з повістю «Шинель». На неї довго дивилися під кутом зору петербурзького фізіологічного нарису, не помітивши і не збагнувши в цьому трансцендентальному анекдоті, як його вже пізніше означив Набоков, ні міфологічного виміру, ні метафізичного сенсу. Наважуся так сказати, визнання і слави Гоголеві в Росії вистачало. Бракувало розуміння і спадкоємства. Зі своїм неповторним гоголівським бароко, зрощеним на українському ґрунті, він властиво так і залишився самотнім у російській літературі, і то на довгий час, може, аж до Андрія Білого, може, до Булгакова, а якщо мати на увазі не зовнішні ознаки, а національну сутність, то, може, і назавжди. Проблема ця, яка про мене заслуговує на пильну увагу наших волезнавців, і насамперед усієї української русистики, якщо вона, звичайно, хоче бути не репрезентантом на терені України русистики російської, а питомою часткою української науки.
Що ж до україністики, то не думаю, що перед нею було багато проблем більш значущих, ніж у повній осягнути випадок Гоголя як одну з головних поряд з Шевченком складових парадигми української національної культури, в цілому духовного життя нації, щоб обох цих наших велетнів, а з ними і всю Україну, видно було, скажемо словами самого Гоголя, далеко у всі кінці світу. І на сам кінець одне тільки слово. Хотів би все-таки висловити своє глибоке задоволення і, перепрошую за пафос, схвильованість тим, що маю змогу бути на рідній землі у цей доленосний момент історії, коли наша конституційна незалежність все-таки запліднюється свободою, і коли на місце тривоги і розчарування надходять надії і впевненість, ще й довелося виступити тут, у славетній Києво-Могилянці, правдивій цитаделі і генераторі національного вільного духу. Я вдячний вам за це. Слава Україні! В українській пресі зустрічалася думка, що російська і українська культура неподільні, і творчість Гоголя необхідно трактувати з такої точки зору. Тим часом Бернарда Шоу, Свіфта, Джойса та інших ірландців, що писали англійською мовою, зараховують до англійської культури. Може, Гоголь – це російський письменник з дуже сильною українською компонентою? Я говорив і полемізував з тими російськими авторами з питанням того, чи є він російський письменник чи ні. А вони казали, що він он русский человек до мозга костей. Он не малорос, а русский человек. Оце я вважаю абсолютною неправдою. А те, що він був в російській літературі, як з другого боку, він без нього не може бути української культури духовної, це для мене абсолютно ясно, хоча це абсолютно складно. Це дуже складне і контроверсійне питання. Відомо, що Гоголь психічно не був абсолютно здоровим. Чи не було це наслідками етнічної роздвоєності, коли він не міг знайти себе ні в російській культурі, ані в українській? І взагалі, чи коректно ставити таке питання? Коректно ставити, по-моєму, будь-яке питання, якщо його ставити коректно. Ні, це, вибачте, це не на вашу адресу. Я вважаю, що тут був комплекс мотивів, причин, імпульсів, які визначили оцей злам, цю духовну кризу. І амбіційність, і те, що він відчував, що так, він мав славу, визнання, мав друзів, прихильників, але разом з тим він не міг не відчувати себе людиною чужою. Навіть серед своїх найближчих прихильників і симпатиків. Так що я думаю, що тут і психічні чинники, і оцей момент національного роздвоєння, хоча він у ньому, це якраз в цьому він ніколи не признавався, це треба сказати. Ніколи. Хоча я думаю, що опосередковано ми маємо якісь свідчення його внутрішньої туги, роздвоєності, ностальгії. От, скажімо, його один з останніх листів до Максимовича, це ранній, як ви маєте на увазі, листи 30-х років. Але пізніше, вже кінець 40-х років, його лист до приятелів, де він пише про свої останні відвідини Янівщини, Васильівки. І як він там, якими словами він згадує ту дорогу із Васильівки в Толстої, куди він, на жаль, не зміг пройти. І відчувається там такий сум.
І таке розчарування, можливо, і розчарування собі самому. Якщо абстрагуватися від походження Гоголя і мови, якою він писав, чи, на вашу думку, Гоголь повинен бути включений у програму української літератури, чи ні? Думаю, що повинен. Та інша річ, що це дуже складне завдання. Це багато залежить, як це зробити і хто це робитиме. Чи знайде він потрібні слова, формулювання і так далі. Але це факт. Моє питання стосується мертвих душ. Чи вірна версія, буцімто Гоголь описував українські типи, українські характери, приносячи їх на російський ґрунт? Я думаю, що це в такому формулюванні це трохи натяжка. Це, по-перше, це не зовсім нова теорія, вона йде ще від Венгерова, який писав свого часу, правда, не про мертві душі, а про ревізора в основному, та й взагалі про Гоголя, що Гоголь не знав Росії, в чому він мав рацію, між іншим, що він ніколи не їздив, і взагалі російська дійсність, російський побут, щоденний побут, атмосфера і так далі, йому не були відомі. Він бував тільки на поштових станціях, більш ніде. І в Петербурзі, звичайно, і в Москві. От. І з цього Венгеров робив такий висновок, що в основному він брав цей матеріал, трансформуючи його з своїх українських знань життя. Я думаю, що все-таки правда десь посередині. Для мене і в «Ревізорі», і в «Мертвих душах» важливо не те, що коробочка – це українська жінка поміщиться, а що там Хлістаков, прізвище Хлістакова йде від українського забутого, призабутого слова «хлістак». Не в тому справа, я думаю, тут натяжка. А головне це, на мій погляд, це його критичне ставлення до цього, як ставлення людини не російської, людини збоку, з околиці імперії. Так було. Ви згадаєте, яким оком він дивиться на Невський проспект. Це людина дивиться на Невський проспект, та людина, яка щойно приїхала з Ніжина. Так, як дивився Вакула вночі перед Рождеством, як він сприймав Петербург, так сприймає його і Гоголь. Ці елементи є і в тих же ж мертвих душах. Хоч би в тій трійці, між іншим. Чи з'явились за останні 15-20 років якісь першоджерела, тексти, які стають основою для сучасного російського чи українського гоголезнавства? Практично ні. Практично знайдені якраз двома з тих російських авторів, яких я називав, Виноградов і Воропаєв. Ними треба віддати належне, знайдені окремі його записи. Один такий розгорнутий запис релігійно-духовного змісту, передсмертні записи, а якихось серйозних текстів, які давали зовсім новий ракурс погляду на його життя і творчість, таких я не знаю. По-моєму, їх не було. Юрій Якович, у мене таке питання. Якщо б, скажімо, я спробував узагальнити, що все-таки, як би ви дефініцію зробили, хто такий Гоголь, чи було б це правильно зробити таким чином, що це російськомовний письменник в українській культурі, не літератури, а саме культури? Мені здається, що у вас така думка проводилася, якщо я не помиляюся. Я з вами згодний. У мене приблизно те саме, коли я кажу, що це російське мовне відгалуження української духовної культури. Існує думка, що Гоголь писав українською мовою, а потім перекладав свої твори російською. Чи це міф, чи має якесь підґрунтя? Це не так міф, як неточний переказ ідей російського автора початку ХХ століття Мандельштама,
який видав, до речі, і першу, і значною мірою останню розумну в російському мовознавстві книжку про український елемент в мові Гоголя – Мандельштам. Він видав її в Гельсінгфорсі тоді. От. Його ідея була не зовсім така. Він писав про те, що Гоголь, очевидно, думав українською мовою і подумки перекладав на російську, а не те, що він писав українською, а потім перекладав. Такого я ніде не читав. Ми свідками є того, що дуже багато людей, які походять з цієї землі, розвинули російську культуру, не тільки літературу, музику. Перший концерт Чайковського, написаний на Веснянках українських, це відомий факт, абсолютно феноменальний. Яку позицію от займала б академічна наука українська тепер стосовно тих речей? Відвоювати право згадки хоча б до того, що це були корені, які розвинули російську культуру? Чи навпаки, ми повинні просити росіян визнати це і подякувати? Питання актуальне і дражливе. Я за всю академічну науку не беруся казати. Я думаю, що відвоювати не треба, бо це трохи принизливо. От. А доводити, отак як з феноменом Миколи Васильовича, показувати їхню справжню природу і показувати їхній внесок як українців в плідний розвиток російської культури, завдяки цьому внескові вона якраз великою мірою посувалася не тільки в далекому 17 столітті, а ця інвазія духовна, вона продовжувалася і, між іншим, і досі продовжується, хоча не в таких масштабах і не з таким успіхом. Я думаю, що наукова розробка цих проблем це була для, був би для академічної науки найбільш плідний і гідний шлях. Бо просто відвоювати, думаю, що це нічого нікому не доведе. Той, хто думає так, як оті неоімперські мудрагелії, їх не перемудруєш ніколи. Дякую, Юрій. З вашого дозволу я хочу вручити Юрію Яковичу це диплом від Києво-Могилянської академії, а також енциклопедію, де частково є розгадка цих двох постатей, бо предки і Гоголя, і Чайковського на чалі Києво-Могилянської академії. Наша енциклопедія. Дякую.